Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 20 травня щодо обмежувальних заходів і поліпшення протиепідемічних заходів, пов'язаних із коронавірусною інфекцією, одним із етапів є відкриття з 25 травня дошкільних закладів освіти. У той же час органам місцевого самоврядування надається можливість самостійно визначати дату відкриття дитячих садків. Це пов'язано із необхідністю підготовки до приходу дітей, оскільки є відповідна постанова головного державного санітарного лікаря про затвердження тимчасових рекомендацій щодо організації діяльності закладів дошкільної освіти. Вимоги, які поставлені перед нами цією постановою, потребують часу певного для проведення закупівель засобів індивідуального захисту, термометрів безконтактних, дезінфікуючих засобів, антисептичних засобів та ну, і відповідно організації інших моментів, які стосуються безпосередньо внутрішньої роботи закладу, прийому дітей, перебування, проведення прогулянок, харчування, сну і так далі. Тобто цією постановою описані фактично всі ці моменти структурні, які відбуваються в закладах дошкільної освіти. В місті Славутичі ми прийняли рішення про відкриття закладів з 1 червня. А відтак у Славутичі дитячі садки запрацюють з 1 червня. Фактично на сьогодні заклади дошкільної освіти забезпечені дезінфікуючими засобами. Ми провели напередодні централізовану закупівлю. Проведена централізована закупівля засобів антисептичних для рук, сертифікованих і дозволених для використання в закладах дошкільної освіти. Вони будуть доставлені на наступному тижні у вівторок, 26 числа. Заклади самостійно провели до закупівлю миючих засобів за період карантину, тих, які необхідні, і це в кожного своя ситуація, відповідно до використання і потреби. Маємо вже домовленості щодо закупівлі 12 пірометрів. Обіцяють нам їх також на наступному, до кінця наступного тижня здійснити постачання. На сьогодні ми купляємо 12 і забезпечимо кожний заклад двома піометрами для початку. Далі будемо дивитися, якщо буде потреба у до закупівлі, ми це зробимо. Наступна із вимог, передбачена цією постановою, це забезпечення паперовими рушниками. Ми також повністю забезпечуємо для початку і з розрахунку, до речі, з розрахунку на місяць з 1 червня до кінця червня ми прорахували і на місяць ми 100% здійснюємо до відкриття садочків, забезпечення усім необхідним відповідно до вимог, передбачених постановою. Так само проводимо на наступному тижні закупівлю паперових рушників, рукавичок і масок у достатній кількості для того, аби забезпечити всіх працівників закладів дошкільної освіти із дотриманням вимог, передбачених постановою головного санітарного лікаря. Отож, хочу підсумувати, що наразі ми маємо достатньо коштів з міського бюджету для того, щоб забезпечити роботу закладів дошкільної освіти на даному етапі роботи. Крім того, на період карантину буде змінено алгоритм та процедуру передачі дитини від батьків до вихователів. А вчора ми провели нараду із керівниками закладів дошкільної освіти. Тут варто враховувати той факт, що кожний заклад має свої особливості архітектурні. У когось два входи, у когось чотири, у когось один. Різні будівлі, по-різному розміщені групи. Ці питання ми проговорили, теоретично алгоритм по кожному закладу розглянули. Кожний керівник для себе визначається з урахуванням особливостей свого закладу, як вони цей процес організують, але безумовно будуть дотримані всі вимоги, які передбачені постановою. Скринінг температурний на вулиці обов'язково буде забезпечено. Якщо будуть погані погодні умови біля входу в будівлю,
Кожний визначиться для себе. Ми обговорювали різні варіанти, чи це на території біля воріт, чи це на ігрових майданчиках, чи це буде складений кожною групою графік і доведений до батьків. І такий варіант ми розглядали, щоб не було скупчення, розписано по часу, коли приводять дітей і, відповідно, так само, коли їх забирають. Тому що забирати дітей передбачено також не в будівлі, а поза межами будівлі, тобто на території закладу. Хочу одразу сказати, що буде складно розпочати, перші дні буде складно організуватися, але я впевнена, що справляться наші дошкільні заклади, вирівняються в цій ситуації, і хотіла би батьків просити віднестися з розумінням, якщо раптом будуть виникати якісь непорозуміння. З повагою один до одного, толерантно, з розумінням, і обов'язково ситуація вирівняється, і ми зможемо працювати в стабільному режимі. Та перш ніж вести дітей до дитячого садку, котре нагадуємо, що необхідна медична довідка. Ми відпрацювали це питання з Славутицькою міською лікарнею. Довідка необхідна для того, щоб дитина після довготривалого невідвідування садочка до нього повернулася. Є домовленість із Славутицькою міською лікарнею, проведена робота із педіатрами, визначилися наступним чином. Батьки звертаються до педіатрів і вже у педіатра отримують таку довідку. Мінімізовані вимоги щодо проходження цієї процедури максимально будуть сприяти медики для того, щоб цю довідку батьки могли безперешкодно отримати. Отож, шановні батьки, заздалегідь потурбуйтесь про медогляд дитини. Із 1 червня дитячі садки чекають на вашу малечу.